втратив руку, але продовжив займатися спортом та встановив світовий рекорд. Володимир Моїсей – пауерліфтер, родом із Бердянська. У професійному спорті вже 8 років, 3 з яких – з інвалідністю. Чоловік однією рукою піднімає штанги вагою у 260 кілограмів. Я підняв 260, 280 мені не зарахували, трішки не дотягнув. І коли Національний реєстр України почав дивитися стосовно найбільшу вагою рукою, то ця вага була найбільша в світі. Володимир згадує, коли в 2019 році готувався до міжнародних змагань, потрапив у ДТП. Тоді під ризиком опинилась не тільки спортивна кар'єра, а й його життя. Щось вдарило в моє ліву сторону, там де колесо, і машину почало скручувати, відводити. Я думав, ну я впораюсь, але я побачив, що ліва рука вже лежить в мене на нозі, чи може не прокинутися зовсім, чи буде людина з інвалідністю, як кажуть, да, прикована до ліжка. Тобто ніхто не давав, максимально не давав якихось там, можливості того, що я буду зі мною все буде добре. Та вже за кілька днів після операції стан чоловіка стабілізувався. Володимир каже, повністю відновитись вдалося за 3 роки. В цілому було важко повертатися. Кожен вечір ти дивишся на себе без руки, і в тебе ллються сльози, бо ти не знаєш, як воно ще буде далі. Я розумів, що це ляже на мене, що це ляже на мою родину, і це послідує дуже таким якимось тяжким випробуванням. Не меншим випробуванням для Володимира стала повномасштабна війна. Спортсмен згадує, перші 1,5 місяці провів з родиною в окупованому Бердянську. А коли вдалося виїхати, почав волонтерити і ділитись своїм досвідом у адаптивному спорті. Працюю з військовими, показати, що людина з інвалідністю може мати такі ж можливості. І особливо для мене це важливо в цей час, коли наші хлопці, дівчата втрачають кінцівки. Зараз Володимир Моїсей працює над розробкою комплексної програми з відновлення для людей з інвалідністю, яку планує презентувати вже цієї весни. Анастасія Потапенко, Суспільне, новини Запоріжжя.